в мене дуже великі сумніви, що персонал напише заяви Запорізької атомної станції наш український, ну, може, один, два, три, там, ну, і то я думаю, що ніхто не напише, тим більш вони знають, що сталося з генеральним директором Запорізької атомної станції Ігорем Мурашовим, ви знаєте, що його викрали, потім десь тримали добу, може більше, потім відпустили десь в сірій зоні. Мета цього викрадення була тиск на нього для того, щоб він перший написав заяву, і якщо керівник напише заяву, то більшість персоналу піде за ним. Ну, він великий молодець, він не дав згоду, він витримав, і я думаю, ця ситуація буде провалена.